будь-який час люди хочуть бути щасливими, одружуються у війну, народжують дітей і живуть. Бо так продовжується наше призначення. Отож, сьогодні будемо говорити про стосунки між чоловіком і жінкою, незважаючи на будь-які обставини і будь-які ситуації, які з нами можуть трапитись. І до нашої студії ми запросили Аліну Бунас, психологиню, кандидатку психологічних наук. Дуже раді вас бачити. Вітаю, Аліна. Вас. І знаємо, що ви якраз спеціалістка з цього напрямку і можете розказати, що ж потрібно знати нам зараз і як скріпити свої стосунки, адже багато пар так сталося, розлучилися, вимушено розлучилися, і, можливо, у них стосунки тільки поміцнішують, а, можливо, для декого це буде сигналом для розлучення вже остаточного. Отож, стосунки у війну, чим вони характеризуються, і що можна взагалі про них сказати? Наскільки вони можуть бути тривалими? Ну, я почну з того, що війна сприймається людиною як таке загроза життю. І, відповідно, все актуалізується, всі переживання, всі реакції дуже персоналізуються. І варто розуміти, що для людини в такому критичному, кризовому стані є таке гостре сприйняття і гострі реакції. І я б в цьому моменті розділила на два таких, на дві частинки. Перша частина – це ті, які були в стосунках під час війни, то для них рекомендації, і ті, які щойно познайомились. Якщо ми говоримо про стосунки, які вже були і застали війну, то війна якраз актуалізує все те, що замовчувалось, не договорювалось і буде мати сильний прояв для пари. Важливо пам'ятати, що не потрібно нічого вирішувати самостійно, лише з партнером обговорювати і говорити. По-друге, потрібно чітко розділити почуття партнера до мене, наприклад, і його реакцію на подію. Кожна людина реагує по-різному, і тут важливо це роз'єднати. Він може відреагувати одним чином, це не значить, що це до мене зараз стосується, і це така вияв нелюбові до мене. Але ж багато хто думає, що зриваючись на людині, ми тим самим до неї зараз можемо проявити усі почуття. Тобто не через нас оце все проходить. Гнів і агресія – це нормальний прояв напруги, яка є у людини. Але варто розуміти, що це на ситуацію, в якій ми опинились. Це не на мене персонально, не на моє слово, не на мою фразу зараз. Ну і, звичайно, говорити, підтримувати адекватний діалог в парі. Якщо це на відстані люди, то це постійні розмови, ведення якогось ритуалу спільного, наприклад, там дзвінок ввечері, там зранку каву п'ємо спільно, щось має бути. І обов'язково говорити, тому що відстань – це єдине, що зможе компенсувати, тільки розмова, да, і поділитися емоціями, враженнями. Якщо стосується тих людей, які познайомилися під час війни, то тут, звичайно, як і загалом діють правила у стосунках, чим керувалися люди, коли вступали, які мотиви були для вступу у стосунки. Втікали від самотності чи шукали партнера, виходячи із різності темпераментів, різності дитинства, досвіду, травматизації, в тому числі від подій війни. Звичайно, будь-яка пара, як тільки починає знайомитись, вона проходить 5 етапів базових, і чим успішніше пройдуть ці етапи, тим довші будуть міцніші стосунки. Ну, перше – це злиття, коли такий гормональний бум, пара зачарована одна одним, партнері бачать лише прекрасне. Тоді ж нічого поганого не видно, все погане – це добре. І немає нічого поганого, партнери так характеризують один одного. Далі наступає етап диференціації, коли ми розмежовуємося і ми стаємо… Розглядаємо. Ми стаємо один для одного новими в цьому. Після цього настає етап індивідуалізації, коли я проявляю себе в тому, який я є в стосунках. Ну, далі це поновлення стосунків. І останній етап, такий його називають мудре кохання, коли ми приймаємо партнера таким, яким він є, і намагаємося саме з цим партнером в цих обставинах вибудувати стосунки. Зазначу, що в будь-якому випадку, що в першому, що в другому, що я зазначала, діє єдине правило. Чим більше спільного сприйняття реальності, тобто ми правильно, однаково сприймаємо оточуючий світ,
тим буде більше емоційної близькості, а значить будуть міцніші стосунки в парі. Це ідеал. Це справді те, до чого треба йти в парі. І справді кажуть, що міцніші стосунки тоді, коли ви можете більше терпіти того, чого може і не хотілося. Давайте замінимо слово не терпіти, не терпіти, а витримувати. Витримувати, нехай буде так, тому що терпіти не треба. Це як насилля, начебто. Так, без насилля. Так. Якщо ви можете з цим змиритися, так, скажімо, так. Ось, то значить все добре. Ну, більш-менш. Да. Тому що ідеальних стосунків, не буває. А що взагалі характеризує ті пари, які от живуть все життя? У них так все добре. Дивишся, ніби все життя прожили. От мої бабуся з дідусем. Я на них завжди дивилася і дивувалася, як же так вони можуть? Вже їм було 60, вже там 70. І я дивилась на них і дивувалася, як же так все добре. А що ви помічали в них? Що помічала? Що було таким дуже для мене важливим? Що коли дідусь, у нього такий був характер, він такий дуже такий вольовий був, чоловік такий, що не міг сказати щось таке, і дуже суворий. А його дружина, моя бабуся, вона вміла оці зглажувати конфлікт. Тобто вона почула щось, він там вже настрій якийсь, так все добре. І все, наче нічого. От це психологія називається емоційна розумність в парі, емоційна близькість, коли вона є. Був такий вчений Джон Готман, він проводив з тисячами пар дослідження, брав молоде подружжя і в таких лабораторних умовах спостерігав за ними, як вони спілкуються, як вони готують сніданок, як вони проводять спільно час. І через 6 років він перевірив, хто залишився в парі, а хто розлучився. І виявляється, що ті пари, за якими вони спостерігали, і в них була оця емоційна проникливість, про яку ви сказали, що у дідусі з бабусі були, ті пари і довше були, залишалися в шлюбі, тому що вони могли розділити емоції один одного, витримати ці емоції будь-які, вміти вирішувати конфлікт, вміти спілкуватися, вміти перебувати в напрузі один з одним, тому що ми всі в різних станах емоційних перебуваємо. І це те, що пару скріплює і залишає їх разом. А з приводу стосунків, які почалися у людей, наприклад, на полі бою, чи в частині у військовій, чи, можливо, ось Майдан, ми знаємо багато прикладів, коли багато пар одружувалися. От зараз також є такі випадки, коли люди хочуть бути разом, і здається, що ось саме ця людина тебе розуміє, як ніхто, і більше нічого вас не буде так зміцнювати якось тут, і це все, що є, і це, що зараз. А чи з психологічної точки зору такі стосунки можуть бути довгими, тривалими, і ось та напруга, наскільки довгою вона може тривати? Адже справді тут незвичні життєві умови, і чи зможуть вони потім жити так само добре у звичайному житті? Все залежить від людей, тому що стосунки, немає ідеальних умов для стосунків, немає ідеальних критеріїв вибору цих стосунків. Є єдине, що це постійна робота над стосунками 24/7. Коли ми не доповнюємо образ, коли ми не фантазуємо стосовно образу нашого партнера, а сприймаємо його таким, яким він є. А значить, коли ми говоримо про специфіку такого варіанту розвитку стосунків, то мова буде йти виключно, з яких мотивів вступили вони, чим керувалися і що є в них спільного. Якщо лише їх об'єднала травматична подія, тоді, скоріше, це буде недовготривалі стосунки, допоки вони не проживуть разом спільну травму. Якщо це все ж таки більш глибинні почуття, які засновуються на спільних цінностях, спільних інтересах, спільних поглядах на майбутнє, і так далі. На, можливо, навіть спільності виховання, дитинства і все інше. Тоді це буде довготривалі стосунки і абсолютно не буде мати значення, де вони склалися. Може, і добре, що якраз тут вони знайшли один одного. Абсолютно. А в такому звичайному житті навряд чи вони б зійшлися і навряд чи познайомилися. Можливо, просто місця б не було для того, щоб познайомитися. З приводу місця якраз хотіла запитати, тому що зараз це справді проблема, і через онлайн-спілкування, онлайн скрізь і всюди, ми не маємо можливості вільно побачити людину і подивитися їй в очі, чи подивитися на те, що вона думає, і доторкнутися навіть. І це справді проблема. Дійсно, зараз рівень самотності зростає, і є взагалі таке поняття, що людина масового суспільства, коли людина не може знайти собі місця в соціумі. І через це вона відчуває занижену самооцінку, відчуває багато страху і тривоги, і втрачає навик зв'язатися з оточуючим світом, банально вступити в діалог з кимось, заговорити. І тоді виглядає це так, що ми здатні на поверхневе, короткострокове спілкування
і ніяк не налаштовані на глибоке, таке емоційно близьке спілкування. І люди, розуміючи, що стикаються з цим відсутністю навички, вони обирають бути самотнім, тому що кожен раз комунікувати, отримувати негативний досвід – це дуже травматично. Тому краще вже бути самотнім. Ну, це справді такий поганий, мабуть, приклад. І це призводить все ж не до того, що людина буде розвиватися в суспільстві і жити, так, на жаль, і розуміти те, що зараз є. Так, і, на превеликий жаль, так і є. Потрібно почати з того, хто я є. Якими потребами я керуюся, якими цінностями я живу. І виходячи з цього, вчитися вибудовувати навичку комунікації з оточуючим світом. Як обрати того, хто буде з тобою все життя, і не помилитися? Це складне питання. Нема таких критерій. Якби це було так просто і була така якась магічна формула, то, напевно, всі вибори, всі шлюбні стосунки тривали вічно і не було абсолютно розлучення в нашому світі. Немає, але все ж таки психологи зазначають декілька параметрів, на які варто звернути увагу. Це уявлення про сімейне життя партнерів, чи співпадає воно, чи ні. Уявлення про фінансовий і соціальний статус, чи співпадає, чи ні, почуття гумору, чи однакове, чи ні, погляди на майбутнє. А це також, знаєте, таке вміння оцінити ситуацію, реальність сприйняти таку, якою вона є, чи вони співпадають в цьому, чи ні. Ну і, звичайно, чи є спільні цінності, інтереси, чи ні. Ну, якщо це все є, то більше шансів на те, що пара зможе вибудувати гармонійні стосунки. Більш тривалі. Звичайно ж, це не реагувати одразу і реагувати дуже емоційно, трошки заспокоїтись, можливо, через деякий час повернутися до того питання. Я б скоріше сказала, що це вміти виражати свої емоції і вміти розділяти емоції партнера. Ось якби ми це вміли робити. До речі, дуже погано, що у нас з шкільних років не вчать цьому. Не вчать, на жаль. Було би добре, якби люди Але у нас знали. Усіх є ця навичка до емпатії, навичка до співпереживання, співчуття. І якщо ми забажаємо, ми можемо її розвинути. Запитувати, уточнювати, розуміти, чи однаковими ми словами оперуємо з партнером. Це зараз саме те, що я думаю, чи це я вигадав, я профантазував стосовно того стану і емоцій. Це ж треба бути в собі абсолютно впевненому. Треба себе зупинити вчасно, заспокоїтись і знову поставити це питання. Тобто спочатку це робота над собою. Абсолютно. А вже далі абсолютно. Можете працювати з партнером. Які стосунки починаються із стосунка з собою. Поки я не вибудую і не навчуся цінувати, любити себе, я не навчусь любити, цінувати поряд людину. Так ну, не буває. Це все ніби просто, але Абсолютно. Треба навчитися, треба знати, як це робити. Абсолютно просто. Володіти собою – це, мабуть, дуже непросто. І тут вчитися Часократ можна все життя. Пізнати самого себе – це найскладніша задача людини. З приводу розлучень, дуже часто люди швидко це роблять і вже потім не вистачає часу вчасно подумати і вчасно повернути те, що було вже зроблено. Ось на яких стадіях треба сказати «ні» і це вже крапка, а коли, можливо, ще дати шанс і другий шанс вашому нормальному життю з партнером? Ну, тоді я б, напевно, зазначила саме, коли вже варто розірвати стосунок, завершити його. Взагалі, завершення стосунку людиною сприймається як дуже глибинна втрата. І проживається вона дуже травматично в будь-якому випадку. І неважливо, скільки перебували в стосунках люди. В офіційних стосунках чи неофіційних, просто стосунок сприймається, завершення сприймається як втрата. Напевно, тоді, коли втрачається адекватна можливість спілкуватися з партнером, коли на місці комунікації з'являється напруга, коли я більше хвилююся, а що зараз я скажу, а як відреагує. І це вже такі дзвіночки, що потрібно переглянути, щось ненормальне відбувається в тих відносинах, в яких ви перебуваєте. Коли присутні будь-які форми прояву насильства – психологічного, емоційного, фінансового, сексуального, будь-якого, навіть вербального – потрібно замислитись над цим. Звичайно, коли ваш спосіб, ритм життя, цінності стали розбіжними, от
ви помічаєте, що ви абсолютно в різних ментальних площинах перебуваєте з партнером. І тут можливо повернутись. Буває так, що партнери в стосунках зростають один швидше, один повільніше. І тут можливо зупинитися і переглянути, якщо є бажання і наміри залишитися в стосунках. Ну, напевно, це основні моменти, на які варто звертати увагу і фокусувати, як якісь зміни, які потрібно відслідкувати і або поновити, або завершити. Ну так, це серйозне питання, і до нього і підхід треба, щоб був серйозний, а не робити так, не треба так робити, щоб одразу все, все закінчили, а потім будете дуже довго шкодувати. Алін, з приводу вступу в шлюб, з приводу тих вікових критеріїв, які повинні бути взагалі в світі. От ми знаємо, що в Україні взагалі змінилися вони. Якщо раніше дівчата намагалися вийти заміж рано, ну це від 16, ну це ми так візьмемо давні часи, так, від 15 років навіть, і потім 20 намагалися, вже трошки так до 30 заміж почали виходити. Ну зараз вже так все змінюється, що навіть і в 40 не дуже і поспішають. Який вік зараз більш-менш такий сприйнятий для того, щоб дівчина вийшла заміж? Ну і чоловік, звичайно, чоловік, мабуть, взагалі зараз намагається стати на ноги, а потім вже одружуватись. А можливо, хтось допомагає чи ще якось? В цьому аспекті ми дуже співпадаємо з загальносвітовими тенденціями. Така шлюбна євроінтеграція України відбулася. І порівняно з 91-м роком, коли там, не знаю, середній вік нареченого це був 24 роки, нареченої 21, це було ок, то зараз для України це нареченого 33 і більше, а нареченої 31 і більше. І тенденція до того, що вік зростає, все ж таки відбувається. В Західній Європі такі тенденції змінювалися з 1970 року, ми тільки з 91 року до цього дійшли. І, ну, на превеликий жаль, суспільство так скажем, підтримує інфантильність покоління і дає змогу вступати в шлюб набагато пізніше, ніж це було раніше. Відповідно, соціальна відповідальність пізніше настає, економічна відповідальність настає пізніше, і молоде покоління не спішить вступати в шлюб. І не поспішають народжувати дітей, а звичайно, це теж проблема, бо народжуваність взагалі в Україні дуже абсолютно точно, так. Да. А було би добре, якби було хоча б двоє дітей. І зараз говорять вже про те, що колись одна дитина – це рідкість була, зараз одна – добре, що є. Так? Дві дитини – це взагалі дуже добре, що вони є, а троє там і четверо – то це вже величезна рідкість. Ну, в цьому аспекті подружжя обирають шлях або залишитися фрічайлдом, або мати змогу реалізовувати свій такий потенціал любові в тваринах, в якихось таких альтернативних варіантах, а не в дітях. Ну, дуже хочеться, щоб справді було всього і достатньо, щоб люди могли розвиватися і за бажанням народжувати дітей, і щоб наша нація міцніла. Дуже дякую, Аліна, що ви прийшли сьогодні і так розповіли, дали нам усі можливості розібратися з стосунками. Наостанок хочеться попросити вас дати все ж рекомендації, ну, для тих людей, які можуть іще не втрачати нічого, можуть іще бути щасливими, будь ласка. А всі можуть бути щасливими, ми повинні. Абсолютно, абсолютно. Бажаю всім щастя, коханими бути і кохати. Звичайно, цінувати партнерів, цінувати один одного, цінувати ті стосунки, в яких вони перебувають. І, напевно, при виборі партнера керуватися тими цінностями і потребами, які є у людини. Не соціально нав'язаними стереотипами, поглядами, а саме внутрішніми спонуканнями. І тоді, напевно, всі пари будуть щасливими. Слухайте своє серце, отак кажуть, так. Треба правильно розуміти цей вислів. І я так дуже сподіваюся, що люди таки зможуть це зробити, зможуть прислухатися і бути щасливими, незважаючи ні на що. Аліна Буна сьогодні була в нашій Дякую. Студії, психологиня, кандидатка психологічних наук. Будемо раді бачити вас ще в нашій студії. Дякую вам. А ми зустрінемося вже завтра о 13:30. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю. До побачення.